Господь з вами і з Духом Твоїм читання святого Євангелія від Марка. Слава тобі, Господи. Того часу, залишивши околиці тира, Ісус знову прийшов через Сидон до Галілейського моря у межі Десяти місця і привели до Нього глухого із невиразною мовою, і просили його. Щоби поклав на нього руку. Відвівши його вбік від натовпу, він вложив свої пальці в його вуха і, плюнувши, доторкнувся до його язика. Та, піднявши погляд до неба, зітхнув і каже йому: Ефата, тобто відкрийся. І враз відкрилися його вуха, і розв'язалися пута його язика. І він заговорив виразно. Ісус звелів їм, аби нікому про це не говорили. Та чим більше Він їм забороняв, тим більше вони розголошували і надзвичайно дивувалися, кажучи Він добре все зробив, і глухим дає слух і німим мову. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, на що людина має відкритися? Чи має відкритися, чи має залишатися німою, не озиватися, що має слухати і про що має говорити? Поговоримо про це у цій проповіді. Принагідно також, прошу вас реагувати, давати, знати, зрозуміти, пишіть, як. Зі звуком, як вам чути, я сьогодні на службі сам сам себе не чую, тому якби були якісь ще не гаразди чи щось, ну то просто-напросто пишіть в коментарі, я за цим слідкую. Інколи стаються якісь проблеми там, зі звуком, зі зображенням. Я всього не впильную, тому будь ласка, пишіть в коментарі, а їх я можу прочитати. Я бачу, ви пишете молитовні намірення. Щоб ми з вами молилися, і я їх включу в молитву вірних, яку зараз після проповіді буду читати. Дорогі друзі, сьогодні маємо опис одного чуда, де був зцілений глуханімий. І як кілька днів тому ми з вами розбирали також одне із чудес. І тоді я пригадував про те, що Господь Ісус робив найрізноманітніші чудеса. Цими чудесами були якісь публічні чудеса. Так би мовити, масові, ну, хоча б як розмноження хлібів, риб, і такий пікнік десь там на вершині гори. Люди їли, наситилися, позбирали там багато недовідків, багато кошиків, аби там не пропадало. Були такі чудеса, які він робив тільки перед апостолами. ну, Наприклад, ходіння по воді так само. Але інколи ці чудеса стосувалися тільки когось одного з апостолів особливим чином, наприклад, Петрові дав можливість також пройтися по воді, а інші апостоли були тільки свідками, або перед тільки трьома апостолами преображався на горі Тавор. І тут ми бачимо таку певну відмінність, що Ісус, роблячи, навіть чудеса, чи проповідуючи, не робиться завжди однаково, робиться дуже сильно по-різному. Десь просто вигнав Злого Духа, десь вигнав його в стадо свиней, десь до нього торкнулися, і людина зцілилася, десь жінці було достатньо торкнутися краю його одягу. Десь людей приносили до нього дуже багато, а зранку Ісус зібрався і сказав: ідімо до інших міст, бо і там я маю проповідувати. Я і на те прийшов. А десь він залишається самарянкою і довго з нею веде розмову, поки апостоли йдуть по продукти. І тут ми бачимо, що до кожної людини Господь Бог намагається достукатися, до кожної хоче промовити. І сьогодні це промовити, і достукатися є таким ключовим словом в роздумах над цим фрагментом Біблії. І подивіться, дорогі друзі, що сьогодні приводять глухонімо. Так і читаємо. І привели до нього глухонімого з невиразною мовою і просило його, щоб поклав на нього руку. Тобто, тут знову ми бачимо таку величезну різноманітність в цих самих чудесах, бо інколи, скажімо, сліпий ми читаємо про цю історію: кричав Ісуса, Сину Давидів, помилуй мене грішного. Він сам кричав, він сам добивався, він сам перекрикував апостолів, які його намагалися втихомирити, щоб він там не заважав, бо Ісус зайнятий. Ясно, Ісус весь час був зайнятий. Але Ісус його вислухав, показуючи, що так потрібно бути наполегливим, як кажуть, недоброзичливість, і потрібно бути впертим. Вчора ми говорили про цю наполегливість чи впертість. Цьому була присвячена вчорашня проповідь. А сьогодні бачимо, що людину приводять. Цей чоловік не чув нічого про Ісуса, цей чоловік не міг сказати нічого Ісусові, і фактично, так як і в випадку того чоловіка, якого спустили через дах на ліжку, що тоді, в принципі, причиною того чуда були. Товариші, які його принесли пізніше своєю кмітливістю, своєю наполегливістю, чи там навіть нахабством своїм величезним спустили це ліжко на голову людям, то так само і сьогоднішній герой, цей глухонімий, він був зцілений завдяки своїм друзям. І, дорогі друзі, от бачите слово на слові, погодьтеся, що важливо мати в житті поряд таких людей, на яких можна буде опертися, на яких можна покластися. Кажемо, це надійна людина. Йому можна довіритися, тобі можна щось розказати. Я знаю, що я тобі це розповім, і нікому про це не буде розказано. Я знаю, що ти надійна людина. Або е, навіть немає такої розмови, а просто знаємо, що ця людина, яка є нашим другом, є такою людиною, яка буде піклуватися, буде переживати про те, що зі мною, як зі мною. І така людина підтримує, буде підтримувати, і для цієї людини це буде насправді чимось важливим, тому що її клопотом стають наші клопоти. І насправді чудово, коли людина протягом свого життя має такого друга, має таких друзів. Цей глухонімий мав, і слава Богу. Далі читаємо історію, що Ісус відвів його на бік. І з цим відводом на бік є також дуже важлива річ, що є речі, які можуть бути публічно, а є речі, які можуть бути тільки сам на сам. І дяка Богу, що в нас в церкві, в католицькій церкві, якби хтось не знає, можливо, випадково зайшов на цей канал. Є практика е, сповіді індивідуально, що це не публічно. Тому що, друзі, я не знаю, ну, можете писати в коментарях, я їх читаю. Дуже важливо чути вашу думку, але погодьтеся, щоб навіть сказати свої гріхи вголос своїм ротом на сповіді, це досить непросто. А уявіть собі, що ось та практика, яка була вперше християн, до яких ми так часто відкликаємося, коли сповідалися люди перед всією громадою, погодьтеся, що це було надзвичайно непросто. Це було надзвичайно соромно. Так, звісно, нам має бути соромно за наші гріхи, а не за те, що ми їх називаємо, чи тим більше не за те, що ми з них каємося Це, звісно, але погодьтеся, що ця соромливість, ця вражена гордість також пов'язана з цими гріхами, з впаданням ці гріхи, Ну є досить серйозною справою. тому Сповідь, Сама присутність сповідальниці, сама присутність граток, сама можливість сказати на вушко священку посповідатися, є величезною благодаттю. І слава Богу, за це, за цю делікатність, за цю можливість свої делікатні справи представити делікатно Богу. Далі, Ісус відвів його на сторону, не хотів, щоб це було публічно, щоб були свідки цього. І далі всі ті історії з тим вкладанням пальця в вухо, з намоченням слини і словами ефата, тобто відкрийся. І зараз відкрилися його вуха і розв'язалися пута його язика. Друзі, не знаю, чи ви мали колись справу з глухонімими людьми. Це дуже серйозна проблема, яка має такий закульцьований характер. Тобто, людина може і могла би говорити. Але не може говорити, тому що ми, як люди, що в дитячому віці, в перших своїх роках, говоримо те, що чуємо від батьків. Таким чином вчимося мови. Тому і кажемо, там молоко мова з молоком матері, це ми чули, це ми прийняли з молоком матері. Так, Це так працює. Ми наслідуємо. Інколи навіть не знаю, можливо, ви бачили кумедні відео навіть з собачками, які намагаються повторити якісь звуки там, тварин людей, намагаються імітувати там, чи котиків. Є наслідування, чисто природньо. Ну і так, дитинка слухає тата, слухає маму, слухає там, не знаю, якогось недоброго чоловіка на вулиці, який каже погані слова, і дитина повторює, вона ще не розуміє, чи це добре чи погано, вона що чує та каже. І таким чином ми вчимося говорити, так. Але в глухонімої людини є та проблема, що мовний апарат цієї людини гаразд в порядку, але людина не знає, що повторити. Вона бачить, що у людей рухаються губи, але не знає, що сказати. Ті, які дивляться цей канал постійно, можливо, вже чули. Як не один раз я розповідав про чоловіка, з яким проїхав насправді багато багато кілометрів по Україні. По Молдові, минулого вже позаминулого року, по Словаччині, по Австрії. Ми велосипедом з ним їздили, з такою групою, яку організовує сестра Іра. Можливо, там хто слідкує, то знає про ці всі наші велосипедні пригоди. І є такий один Валентин, який є глухонімим, і розумієте, з людиною все гаразд. Він може жартувати на мігах. Так як може, і справді він жартує. В нього є почуття гумору, е, він е, хоче допомогти, він думає про інших людей. Е, ну, надзвичайно цікава особистість. Насправді я колись про нього вам розповідав, хто дивився ті наші відео з подорожей. Е, натомість, якщо йдеться про, ну, про цю проблему, то вона досить серйозна. Наприклад, їде попереду автомобіль, якщо він розвертається, дивиться назад. То можна йому кричати скільки завгодно, але він не почує, бо він глухонімий і також не може нічого сказати, бо не знає, як наслідувати. І цей же Валентин розповідав одну річ, яка дуже сильно мене засоромлює вже протягом, я знаю, трьох років. Він ну, на міках, звісно, але розповідав: ми його розуміли, про те, що у Вінниці є. Люди э, глухонімі, які навчаються у спеціальному училищі, отримують там професію свою, і туди приходять свідки Єгови, і їм там проповідують. І він питається, чому від католиків ніхто не приходить і не проповідує? Знаєте, питання цілком природнє. Тоді якраз у нас був перекладач, який міг перекласти ці речі, э, тому що не всі люди знають ось цю мову жестів. Перепрошую. І він ставить це природне питання, чому католики не ходять і не проповідують по училищах для глухонімих, чому цього немає. І тут слід сказати: на жаль, на превеликий жаль, якщо в нас є вже достатньо священиків, які би обсадили парафії, що є нормальна душпастерська робота, є катехізація, є підготовка до таїнств, є регулярна сповідь і так далі. Є те, що необхідне, то потрібно мандрувати, йти далі, думати про те, як достукатися до глухонімих, як запевнити службу Божу тим людям, які є в в'язниці, хоча б час від часу до них навідуватися. Ці люди також є в величезній потребі, як навідуватися в інші спеціалізовані душпастерства. Зараз, слава Богу, трошки щось там розвивається, капеланство військових. Але погодьтеся, що є дуже багато сфер в нашому житті, які душпастерською опікою ще не обсаджені банально. І Тому я думаю, що при цій нагоді потрібно з одного боку і закликати священників, щоб вони намагалися якось спеціалізовано також душпастерювати, тому що цих різних сфер душпастерства є надзвичайно багато, і вони ще, на жаль, дуже слабко задіяні. А ще з іншого боку, напевно, нам всім, які зараз ви дивитеся ось цю проповідь. Це має стати таким своєрідним закликом до того, щоб ми дуже ревно молилися про нові священичі, монаші покликання, щоб були в церкві люди, які будуть спеціально займатися, скажімо там, душпастерством в'язнів, щоб були спеціально люди, які будуть займатися душпастерством ми їх будуть до них приходити, будуть з ними спілкуватися, будуть їх чути і зуміють їм сказати їхньою мовою. І цього надзвичайно бракує. Щоб Господь Бог послав ось таких душпастерств, таких запалених Євангелієм людей, які би хотіли достукатися до тих, які такої можливості не мають. Ну, хіба що ось ось ті можливості, які є, але тут, напевно, порадіти сильно не порадієш. Дорогі друзі, і сьогодні подивимося на ось цей аспект, що Ісус в цьому глухонімому сказав ефата, відкрийся. І це слово. Цей глухонімий якби почув, чи воно до нього долинуло ще тоді, коли він був глухий. І тепер спробуємо про цю глухоту подивитися на нашому побудовому житті: глухота і німота. Скільки є сімей, де одні люди до одних не відзиваються, де не розмовляють або де не повертаються до якоїсь делікатної теми, які, можливо, вже багато років. Про яку варто би було поговорити, але люди нібито не хочуть, але воно їх десь там мулять. Можливо, скільки є в сім'ях, ну, в основному це жінки роблять, мовчать, думають, що цим карають чоловіків. Чоловіки особливо спершу тішаться тим, що жінка мовчить, пізніше ну, цей дискомфорт все рівно тисне дуже сильно на голову. Але є маса сімей де місяцями або й роками. Люди не відзиваються одне до одного. Вони живуть разом, бо немає куди піти. Спільний дах, десь треба жити, десь треба подітися. Але люди банально не розмовляють одні з одними. Ну, а ти мені то, а я тобі то. Мають докорити що одне одному, мають проблеми. Напевно, правів багато, дуже в чому. Але разом з тим всім подивіться, є ця проблема, є ця німота. Яка породжує так само ну, тобто глухота, породжує німоту. Одне з одного виникає. І так само є німота в відношенні до Бога. Я Бога не чую, я йому нічого не кажу. Нам немає з ним про що говорити. Ну, хіба що тільки щось попросити. У мене, якщо до нього щось є, то виключно і тільки прохання Боже. Дай, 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 дай. Добре, але це ще не розмова. Потрібно поговорити. Так само, як потрібно говорити з нашими рідними, близькими, не знаю, співпрацівниками, товаришами, друзями. Потрібно брати і говорити. І на цю розмову потрібен час. Час, щоб почути людину, намагатися її зрозуміти, стати на її місце. Люди, погодьтеся, це надзвичайно важливо. Від цього залежить ну, дуже багато. Весь, весь цей клімат, від якого люди тікають своїх сімей, дуже часто. Десь там де можливо і неможливо. Тікають, тому що людям некомфортно бути разом, бо вони німі, вони не відзиваються одне до одного. а не відзиваються того, що не чують одне одного. Люди відчувають себе використаними, так як сьогоднішні герої Адам і Єва з першого читання, там, де зробили гріха. Бо Єва що? І зверніть увагу, через що вона зробила гріха? Через те, що вона відкрилася на диявола. Вона його послухала, вона його почула. Вона його почула, а він їй сказав, і вона зробила те, що він сказав: того, що вода камінь точить. Е е е і через це з'явилися всі ті інші проблеми. І через це з'явилася вся наша людська біда. Ми вибираємо на кого відкриватися. ми вибираємо кого слухати. Так само, друзі, погодьтеся, є дуже просто. Ми вибираємо, які youtube канали дивитися. Ми вибираємо, які сайти читати. Ми вибираємо, як проводити свій вільний час. Бо ну, нашого часу дуже мало, у нас є якийсь визначений час на роботу, у нас маса обов'язків, який день почався вже бац, вечір. І так день за днем, так рік за роком. Так, ми ми зайняті, погодьтеся. Але разом з тим всім е, у нас є якийсь вільний час, де ми хочемо подивитися чи послухати те, що люби нашому серцю. І ми на це відкриваємося. І е, на щось маємо час, на щось не маємо. І тому, коли ми чуємо сьогодні це ефата, відкрийся. Це нас повинно спонукати до того, щоб відкритися. Відкриємося, дорогі друзі, на наших, можливо, рідних і близьких, з якими ну десь там, наприклад, є ця гра у мовчанку. Або порозмовляємо з ними, або порозмовляємо з Богом про наших близьких, на яких ми закрилися. Або порозмовляємо з Богом і намагаємося не так йому сказати, це ми більш-менш вміємо, а намагаємося почути його, що він нам хоче сказати. Але на таку молитву потрібно трішечки часу. Сьогодні Господь сказав ефата, і цим словом зцілив глухонімого. Хай Господь зцілить і нас. І відкриємося на нього. Амінь.